Доброго ранку, 7:45, в ефірі «Факти» про все найважливіше на цю мить. У студії Юлія Сенек. Дифтерія уже у Києві. Лікарі підтвердили діагноз у 9-річного школяра. Його госпіталізували. Дитина не щеплена через відмову батьків. Хлопчик контактував із 45 людьми. Їх мають оглянути сьогодні. Його житло та клас продезінфікували. Тим часом на Закарпатті дифтерію лабораторно підтвердили в 4 студентів-індусів. Медики нагадують, хвороба вкрай небезпечна. Смертність сягає 50%, якщо вчасно не ввести сироватку. Передається повітря крапельним шляхом. Лише 60% українців щеплені. Вакцини достатньо у всіх регіонах. Дорослим потрібно робити ревакцинацію кожні 10 років і 16-річного віку. Це безкоштовно. Щепитися можна у свого сімейного лікаря. У нас є вакцина. Ось вона отака. Тут є 10 доз на 10 людей, пацієнтів. Люди приходять, вакцинуються. Троє депутатів зі «Слуги народу» хочуть дати свідчення у справі про хабарі. Про це повідомив керівник САП Назар Холодницький. Серед них нардеп Ольга Василевська. Імена двох інших Холодницький не називає. Каже, обранці звернулися до нього впродовж доби після відкриття провадження. Нагадаю, 11 депутатів «Слуги народу» підозрюють у тому, що вони отримали хабарі по 30 тисяч доларів. За це блокували законопроект про ліквідацію корупційних схем під час оцінки об'єктів нерухомості. За минулу добу бойовики 25 разів порушили режим припинення вогню з БМП, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї поблизу Мар'їнки, Талаківки, Славного, Авдіївки, Широкиного. 5 разів обстрілювали Золоте неподалік ділянки розведення сил. Негайно звільнити українського журналіста Станіслава Асєєва закликали Міністерство закордонних справ Естонії, Латвії та Литви. В оприлюднених повідомленнях також засуджують незаконний вирок 15 років за ґратами, який винесли Асєєву російські бойовики на Донбасі. Країни Балтії назвали це зухвалим нападом на свободу думки та права журналістів. Нагадаю, у полоні найманців з ДНР Асєєв перебуває з 17-го року. Бойовики звинуватили його в шпигунстві, екстремізмі та публічних закликах на порушення територіальної цілісності і їхніх самопроголошених утворень. На вулицях грецької столиці гори непотребу. Там страйкують сміттярі. Вони виступають проти планів уряду залучити до прибирання приватні компанії. Досі цим займалася винятково державна служба. Сміттярі бояться втратити роботу. Протестувальники намагалися напередодні прийти до будівлі парламенту, де голосуватимуть законопроект. Їм на заваді стала поліція. 345 метрів над землею. З такої висоти незабаром можна буде помилуватися краєвидом Нью-Йорка. Там готують новий оглядовий майданчик на хмарочосі на рівні 101-го поверху. Звідти видно буде більшість найвідоміших пам'яток міста. Автори проєкту кажуть, радіус огляду становитиме приблизно 100 кілометрів. Особливого ефекту додаватимуть скляні стіни та підлога. Усе це частина нової фешенебельної висотки Hudson Yards на Манхеттені. Нині там завершують роботи. Для публіки дивовижний оглядовий майданчик відкриють на початку наступного року. Нісан готується до нової ери електромобілів. У своїй лінійці японці представили концепт першого електричного кросовера – Нісан Арія. Авто не схоже на жоден автомобіль бренду. Плавні лінії кузова, оригінальний дизайн, максимальний простір у середині, щедро нашпигована електронікою. Машина повністю керована з мобільного телефону і оснащена автопілотом ProPilot 2. У середині майже немає фізичних кнопок, усюди сенсорні. Повнопривідне авто матиме до 500 км запасу ходу. Серійний автомобіль «Арію» обіцяють перетворити вже наступного року. Коштуватиме він приблизно 50 тисяч доларів. За мить «Факти спорт» я прощаюся на тиждень. Доброго вам ранку та легкої п'ятниці. Час спорту на СІТВ. Я В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку. Обидва українські клуби в нічию звели свої чергові матчі в Лізі Європи УЄФА. Олександрія не програла на виїзді Сен-Етьєн 1-1, а Динамо Київ перервала свою суху серію в домашньому протистоянні з Копенгагеном. Швидкий гол Сотіріо вже на другій хвилині сплутав карти динамівцям. Копенгаген сів в оборону, а українці намагалися зламати захист суперника. Лише після перерви на в'їзд зі штрафного Циганкова головою в рота переправив Шабанов. 1-1. Нічия, яку в Динамо
розцінюють як втрату двох очок, адже в іншому матчі групи Бі Мальмо перемогло Лугану 2-1 і впритул наблизилося до лідерів. Основним може стати наступний матч у Данії, де киянам не можна програвати Копенгаген. Моментов было и в самом деле немного, но они у нас были предпочтительны и острее. То, что касается, естественно, мы набрали одну очко, но потеряли два. А ось Олександрія може бути задоволеною нічиєю Франції 1-1. Обидва голи в дебюті поєдинку забив Габріель Сілва, який спершу вивів господарів вперед, а трохи згодом зрізав м'яч уже у власні ворота. Дубль Романа Яремчука врятував Гент від поразки Вольсбургу 2-2, що дозволило бельгійцям не відпустити німців у відрив і ділити з вовками перше місце. В Олександрії та Сен-Тетєна також порівняно очок, однак на 3 пункти менше, ніж у лідерів. А в іспанській прем'єрі цього вікенду головною красою туру мав стати Ель-Класіко Барселона-Реал. Втім, через протести в столиці Каталонії дербі пересунули на 18 грудня. Тож сьогодні 10-й тур відкриє поєдинок Вільяреала проти Алавеса. Шанси жовтої субмарини на перемогу 59% проти 24% в Алавеса. Ще менша ймовірність нічиєї 17%. Спонсор показу «Парі Матч» грають вони «Перемагаєш ти». Лідер української хокейної ліги ХК Кременчук влаштував нищівний розгром головному аутсайдеру регулярки харківському «Динамо». Ще в першому періоді кременчуківці натякнули на розгром. Протягом перших 20 хвилин у воротах гостей розписалися Хриценко, а дублі Ворони та Сазонова зробили рахунок 5-0. Другий період видався більш рівним. Кременчук додав 2 шайби, харків'яни навіть огризнулися, голом Наливайка. Однак в останній 20 хвилинці сценарій першого періоду повторився. Кременчук закинув 5 сухих шайб і завершив поєдинок розгромом гостей 12-1. Кременчук продовжує лідирувати в турнірній таблиці УХЛ на 5 пунктів, випереджаючи Дніпро, та на 11 – третій Донбас, який також розгромив Білий Барс 6-0. Щоправда, у донечан ще 2 гри в запасі. Про єдність у Верховній Раді та реформу далі у програмі «Ранок у великому місті», тож не перемикайте.